Слава Україні! Розпочалась 492-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ворог зазнає значних втрат. Уночі 30 червня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Завдали ударів 13 дронами камікадзе типу «Шахет» зі східного узбережжя Азовського моря та 4 зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300. Силами та засобами нашої протиповітряної оборони знищено 10 із 13 ударних дронів «Шахет». Минулої доби противник застосував 6 зенітних керованих ракет із С-300 по об'єктах цивільної інфраструктури міст Запоріжжя та Чугуїв. Крім того, протягом минулої доби ворог завдав 29 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 31 бойове зіткнення. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Кислівка та Берестове Харківської області.